Слава Богу! Маємо дуже гарний час, і ми зібрані на цьому місці для того, щоб Бог говорив до наших сердець. І ви знаєте, я думаю, що ми всі впевнені, правда, в тому, що Бог, Він свою частину виконає. Амінь? І я думаю, що питання до всіх нас, щоб ми були готові почути Його Слово. Щоб наші серця вони були налаштовані, щоб вони були відкриті, щоб, знаєте, якісь наші думки, якісь наші, можливо, упередження, ще щось, воно не заважало нам. Не заважало нам почути Слово Боже. Не заважало тому, щоб Дух Святий, Він працював в наших серцях. Він змінював, Він робив свою роботу. Хай Господь благословить всіх нас. І ви знаєте, у нас є таке особливе благословіння, напевно, для євангельських церков. Ми по два рази святкуємо всі свята, правда? Вже декілька років. Спочатку це було тільки Різдво, тепер і всі свята ми так святкуємо. І ви знаєте, я хотів би сьогодні також поділитися саме на тему Трійці, тему П'ятидесятниці, зійшестися Духа Святого на церкву. І яке це благословіння для нас? Тому що це справді сама така, знаєте, основна тема церкви. Чому ми є тут, християни? Тому що Дух Святий, Він направляє церкву, Він веде нас. І ви знаєте, колись дуже давно, більше 2000 років назад, Ісус Христос жив на землі. Його служіння, воно займало всього-навсього 3 роки, орієнтовно, можливо, чуть більше. Це, звичайно, цифри. Учні з Ісусом ходили всього-навсього 3 роки, плюс-мінус, да? Ну, можливо, там 4-3, не більше 4. Ісус Христос був забраний. Це для людей, для нас, як з людської точки зору подивитися, це дуже короткий проміжок часу, це дуже короткий період. І я не знаю, хто з вас, можливо, опанував якусь професію за 3 роки? Там, чи він став якимось, ну, щось. Це правда, це дуже складно, це дуже маленький період часу. І Ісус Христос, коли Він уходив, Він сказав, що я не просто залишаю вас. Не просто ви 3 роки походили зі мною, і далі перед вами завдання на все життя, яке ви маєте передати з покоління в покоління. Він сказав, що щось набагато краще станеться з вами. Щось набагато сильніше буде в вашому житті. І Він говорив про утішителя, якого Він обіцяв. Я хотів би, щоб ми зараз разом з вами зачитали два місця і Слова Божого. Це Євангелія Івана, яка говорить нам ці слова Ісуса Христа. Євангелія Івана, 14 розділ, 16-18 вірш. «І вблагаю Отця я і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прийду до вас». Такі слова Ісуса Христа, слава Богу. Він каже про Духа Святого, який повік буде з вами. Назавжди, до кінця. Він ніколи не залишить нас. І інше місце – це той самий 14 розділ, 26-27 вірш. «А коли втішитель прибуде, що від Отця я пошлю його вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене, та засвідчите і ви, бо ви від початку зі мною». Такі слова Ісус Христос, Він, залишаючи Духа Святого для своїх учнів, обіцяючи його, Він говорить про те, що Дух Святий Він буде робити в нас. І насправді Дух Святий на землі, Він має дуже багато роботи. Його робота, вона стосується світу, людей, які живуть у гріхах. В нього є завдання відносно них. І він, коли ми читаємо Слово Боже, ви можете знайти ці місця в Слові Божому, які говорять, що Він прийде для того, щоб засудити світ. Сьогодні Дух Святий, Він засуджує людей. Людей, які живуть в гріхах, людей, які не пізнали Його як Спасителя. Дух Святий, Він має завдання відносно церкви.
в нашій церкві глобально він має також свою роботу. Дух Святий, він наділяє церкву дарами. Він обирає людей, він обирає членів церкви, яких, яким Господь дає дари. І ми читаємо про ці дари. Вони бувають різні. Вони для того, щоб церква вона була сильною, для того, щоб церква могла виконувати свою функцію, служити своїй громаді, місту, можливо, країні. Це робота Духа Святого. І ви знаєте, одна з найважливіших, напевно, робот, які торкаються особисто кожного з нас, це робота Духа Святого особисто до кожного з нас. Дух Святий, він має завдання особисто до кожного члена церкви. Кожного з нас, кожного християнина. Він має функції, він має завдання, які він виконує в нас. І я хотів би, щоб ми сьогодні так коротко, але, можливо, це буде зовсім так, ну, якби поверхнево, але я вірю, що це для того, щоб ми ще більше заглибилися в це, щоб ми ще більше зрозуміли на те, наскільки Дух Святий, він є важливий для вас і для мене. Наскільки ми, як християни, ми не зможемо реалізуватися, як християни, якщо ми будемо залишені, якщо ми не будемо мати Духа Святого. Це всього-навсього, це щось подібне, як учні, які проходили з Ісусом всього-навсього 3 роки. Вони, так, можливо, вони щось запам'ятали. Так, можливо, ці події, вони якось відкарбувалися в них. Але це дуже короткий період часу. Це дуже мало часу. І далі вони залишились самі. Але Дух Святий далі був з ними. Дух Святий, він нагадував їм. Дух Святий, він наповняв їх. І вони писали післання. Вони закладали ці доктрини, основи нашого богослів'я, основи нашого розуміння Бога і служіння. І отож, давайте ми зачитаємо ще декілька місць, які допоможуть нам зрозуміти, що Дух Святий, він сьогодні виконує в нашому житті. Яку роль, яку функцію Дух Святий, він виконує сьогодні в нас. Це, знову ж таки, Євангелія Івана, 16 розділ, 13 вірш. «А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, до повноти правди, іншими словами можна сказати. Він, завдання Духа Святого, нас, християн, довести до повноти правди, до повноти розуміння істини Христової. Без Духа Святого ми, як люди, ми вміємо, правда, нас декілька людей, ми почули одну думку, але кожен її якось по-своєму переварив, кожен її по-своєму зрозумів, і ми можемо, навіть перебуваючи в одних місцях, слухаючи одних людей, але розуміти щось те, що ну, якось ближче нам, під своїм кутом, під своїм баченням. Але завдання Духа Святого – провести нас, провести церкву, кожного християнина до повноти, до розуміння повної правди. Як я казав, це Дух Святий, він допомагав учням писати післання. Дух Святий, він відкривав для них, вони під дією Духа Святого, з благословіння Духа Святого, вони писали післання, вони закладали ці основи нашого віровчення. І сьогодні це велике завдання для нас, християн, останнього часу – зберегти істину Слова Божого, зберегти істину вчення Христового. І ми, як люди, ми самі по собі, ми не зможемо своїм розумом її зберегти. Самі по собі ми можемо це якось по-своєму зробити. Але тільки з допомогою Духа Святого, тільки шукаючи в Нього підкріплення, тільки питаючи в Нього відкриття, ми будемо отримувати справжнє, істинне розуміння повноти правди. І навіть більше. Ми читаємо це місце, і Слово Боже говорить, що Дух Святий, він буде відкривати, що має статись. Він буде готувати свій народ, свою церкву до того, до чого ми повинні бути готовими. До останніх часів, до випробувань, можливо, до того, що має статись в нашому житті, якихось складних випробувань. Але Дух Святий, ми маємо пам'ятати, що Він відкриє, Він приготує.
Тому що його завдання – це направити нас до істини, до пізнання повноти правди. Слава Господу! Слідуюче місце, яке ми прочитаємо, це Галатів, 5 розділ, 22 і 23 вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. Це плід якого духа? Це плід нашого людського духа? Я думаю, що ви погодитесь, правда, що ми люди по собі, наш дух, наше єство, воно не в змозі приносити такі плоди. Просто по своїй гріховній природі. Ми, як люди, ми не здатні приносити цих плодів, святих плодів, таких божественних. Але коли Дух Святий, він перебуває в нашому дусі, коли Дух Святий, він з'єднується з нашим духом, коли він працює, коли він трансформує нас, тоді ми можемо, як люди, ми можемо приносити ці плоди. І ці плоди, вони є обов'язкові для нас, християн. Це показник нашої праведності. Це показник того, наскільки ми є духовними. По чому ми ще можемо порівняти? По чому ми ще можемо пізнати, чи є людина духовна, чи не духовна людина? По плодам. Ісус Христос, ще будучи на землі, Він казав, що ви по плодам пізнаєте їх. І сьогодні це одне з найважливіших завдань церкви. Сьогодні дуже багато говориться, сьогодні дуже багато звіщається, роздається якоїсь літератури. Але сьогодні те, що торкається людей, те, що справді воно може змінювати, це наше життя, дорогі брати і сестри. Це наші плоди, це те, як ми живемо, те, хто ми є насправді. Не те, як ми вміємо говорити, не те, як ми вміємо розказувати, не те... Навіть, що ми деколи можемо вчити. Хоча завжди з цієї кафедри все правильно вчать і навчають. Але найбільше завдання християн, найбільше завдання кожного із нас – це принести добрий плід, плід Духа. І ви знаєте, без Духа Святого ми цього не зможемо зробити. Тому що наше гріховне «я», плотське, воно буде перемагати. Воно буде нас завжди спонукати до старого життя, до гріховного життя, до якихось людських бажань. Але за допомогою Духа Святого ми зможемо змінитися. Хай Бог благословить всіх нас, дорогі брати і сестри, щоб наш дух, він приніс цей плід Духа. Плід Духа, який приємний Господеві, про який пишеться в Слові Божому. І останнє таке завдання Духа Святого, його вже я зачитував на початку. І вблагаю Отця я і Втішителя іншого дасть вам, що із вами повік, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде. Я не кину вас сиротами, я прибуду в вас. І ще одне місце. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Ісус Христос в цих словах, коли Він говорить про Дух Святий, в першому місці, в кінці Він говорить, що я не залишу вас, я буду повік з вами. І в іншому місці Він говорить про те, що залишаючи Духа Святого, Він каже, що мир свій даю вам. Не такий мир, як дає світ, але досконалий мир. І сама назва Духа Святого, як дуже часто він називається в Слово Божому, утішитель. Його завдання для нас, християн, це зберігати нас в спокої, зберігати нас в мирі, утішати нас, можливо, в якихось випробуваннях, провадити в труднощах нашого життя.
Ви знаєте, Старий Завіт, він дуже багато розповідає про те, що Бог робив із ізраїльським народом. Як Бог, він перебував зі своїм народом. Але вся історія, вона ізраїльського народу, Божих слів до народу, вона підводить нас до цього моменту, моменту нашого моменту, моменту церкви. Тому що в той час Бог, він просто говорив до людей. Можливо, він на когось давав силу свою. Можливо, з кимось Бог, він направляв його. Але в сьогоднішній час, в наш час, Бог, він перебуває в нас. Кожен із нас, християн, він наділений цією великою благодаттю, цією, що Бог, він є в мені. Бог, він є в вас, дорогі брати і сестри. Господь, він сказав, я вас ніколи не залишу. Я буду з вами по всі дні, до кінця, по віку. Дух Святий, це Господь, який перебуває в нас. Алілуя! Слава Господу! І його завдання – це утішати нас. Ви знаєте, сьогодні ми дуже сильно потребуємо в тому, щоб був той, хто може залікувати душевні рани. Ми, люди, не можемо цього зробити. Ми не знайдемо слів. Ми не знайдемо таких почуттів. Ми не зможемо так допомогти людям, які зараз, особливо в нас в країні, є багато, які постраждали від війни, які втратили рідних, які втратили все, майно. І Дух Святий – це саме той утішитель, який може потішити їх. Дух Святий – це той утішитель, який може бути їхньою розрадою в самих складних і в самих випробувальних моментах життя. Дорогі брати і сестри, і для нас всіх це дуже важливо пам'ятати, що б в вашому житті не траплялося, які би негаразди, які би випробування, ви пам'ятайте, що Бог, він є з нами. Господь, він сказав, що я повік з вами. Дух Святий, він залишений для нас. Він залишений для того, щоб провадити нас. Він залишений для того, щоб підкріпляти нас. І, можливо, в нашому короткочасному житті ми будемо зустрічати, Слово Боже говорить навіть так, що ми будемо зустрічати випробування. Ми будемо зустрічати періоди, коли нам буде важко. Але Господь в цих періодах, він буде з нами. Алілуя! Слава Господу! І я хотів би, щоб ми зараз разом встали, і ми помолилися, ми подякували йому за це. І більше ми заглиблювалися в Дух Святий. Ще більше і більше ми розуміли його, ми давали йому волю в нашому житті, щоб він нас проводив. Слава Господу!